Вітаю вас, мої маленькі хлопчики і дівчатка. Подивіться, який гарний букет з осіннього листя у мене. А хто нам подарував таке листячко? Вірно, дітки, красуня осінь. Ось таке чудове, різнокольорове, різнобарвне листя нам подарувала осінь. В парках і садочках, на доріжки й трави падають листочки буро-золотаві. Малята, а де лежать листочки? Так, листочки лежать внизу на землі. Нахиліться додолу і покажіть, де лежать листочки? Внизу. А звідки падали листочки? Так, згори, з дерева. Підніміть ручки вгору і покажіть, де висіли листочки. Ось там, угорі, на дереві. Листячко кленове жовкне і спадає. Тихо між гілок вітер позіхає, вкупу їх згортає. А листочки всі такі різні і за кольором, і за розміром, і за формою. Давайте їх розглянемо. Ось цей листочок, дітки, якого кольору? Правильно, зеленого. А цей листочок якого кольору? Молодці, червоного. А цей листочок якого кольору? Чудово, дітки, жовтого. А цей листочок якого кольору? Правильно, малята, коричневого. Також листочки є великі і маленькі. Погляньте на цей листочок і на цей листочок. Скажіть, будь ласка, цей листочок якого розміру? Він великий чи маленький? Правильно, малята, великий. А цей листочок якого розміру? Вірно, дітки, маленький. Дітки, а давайте ще уважно роздивимося листочки, поміркуємо і скажемо, на що вони схожі. Ось, наприклад, цей листочок. На вашу думку, на що він схожий? Так, він схожий на корону або на зірочку. А ось цей листочок на що схожий? Так, він схожий на крапельку водички. А оцей листочок на що схожий? Молодці, малята, він схожий на лапку чаплі. Отже, малята, мерщій на вулиці, гуляти в парках і садочках. Збирайте різнокольорові листочки у букети і даруйте їх мамам, бабусям, своїм друзям. Бувайте щасливі і здорові. До побачення!